наш святковий концерт світовим хітом Майкла Джексона та Лайонел Річі. We are the world. Благодійна пісня, записана групою співаків USA for Africa у 1985 році. Пісня є єдиним синглом з альбому. Він розійшовся у понад 8 мільйонів екземплярів та визнаний чотирикратно платиновим. Гроші, виручені з продажу синглу, були направлені на благодійність, боротьбу із голодом та бідністю у Африці. Слова першого куплету пісні звучать так. Ми світовим, ми діти, ми ті, хто робить більш яскравий день. Так давайте будемо давати вибір, який ми робимо. Ми рятуємо наші власні життя. Це правда, ми зробимо день краще. Тільки ти і я. На сцені хор старших класів «Прем'єр». Керівник Ірина Варавіна, концертмейстер Леся Рябоконь, солісти Андрій Свергунов, Катерина Борисюк, Юлія Вінцевич та Ольга Курій. Зустрічайте! We are the world.